приймають, і у вас на руках розданий. Значить, є один з питань порядку денного. Прошу приймати за основу. Прошу проголосувати, хто за, хто проти, хто приймався, колеги, дякую, рішення прийнято. І які є пропозиції? Ні, це не проєкт рішення. Значить, шановні колеги, я бачу вам краще. Значить, по включенню порядку денного. Всі ці три питання сьогодні на Погоджувальній раді розглянуті. По включенню, будь ласка, хвилинку уваги, по включенню. Включити сьогоднішнє засідання питання порядку денного новинечок, дозволу Чортківській міській раді накладення технічної документації з інвентаризації земель ділянки по вулиці Шевченка 21 в місті Чорткові. Земельна ділянка під будинком міської ради. Щоб ми зробили господарство номер на земельну ділянку під будинком міської ради. Прошу розглянути бюджет порядку денний, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримуйтесь. Дякую. Друге питання. По надання дозволу на вдохнення детального плану території в межній вулиці Володимира Антоновича Кладбрача-Кубинського, місті Чорткові, відповідно до державних будівельних норм, стандартів і правил генерального плану міста Чорткова. Що стосується... А є Роксолана? Є. А тут, в принципі, питання Уляни, а Уляна працює з Дніпромістом, так? По цьому питанню, думаю, ви володієте ситуацією. Значить, ми робимо детальний план по сміттєзвалищу під сортувальну лінію. Але це тут зараз такий момент, що ми так з паузою говоримо. Ми до кінця не можемо визначитись, чи ми робимо окремим детальним планом, чи ми чекаємо на генеральний план. Генеральний план, я так розумію, будемо затверджувати десь на липні місяці. Це в оптимістичних варіантах. Ну так, симетрично оптимістичних. Згідно генеральний план, це буде передбачена сортувальна лінія і питання земельної ділянки під сортувальну лінію. А де саме ділянка? Там, де історичний сміттєзвалищ. Але є питання... Ну, давайте кінчимо. Я пропоную це питання сьогодні розглядати. Ми ще відпрацюємо сьогодні з Дніпромістом, сьогодні і завтра, так? Вони є жодних тим планом. Просто не тратити гроші на окремо на детальний план. Ні, просто ми таке рішення маємо по притулку для собак, для тварин. Воно таке даний план має дотуляція. Тут стоїть питання під сміттєзвалищем, під сортувальну лінію. Давайте до цього Дніпромістом. Якщо комісу, то у нас позачергова сесія, позачергова в квітні місяці, то тоді ми це розглянемо. Я думаю, поки не. Просто я хочу почути їхню думку відносно площі сортувальної лінії, відносно вимог і так далі, цих структурних рішень. Це одне питання ми включили. Друге питання про технічне питання про внесення змін до рішення міської ради від 12.12.2017 номер 899 про затвердження програми охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів та забезпечення екологічної безпеки міста Чорткова на 2018-2020 роки. В частині внесення змін в програму, в частині включення в програму по екологічній безпеці питань, які були по сміттєвозу, придбання сміттєвоза, по придбання машини по ілосос, якщо нам вдасться ці машини купити за кошти державного бюджету, їх немає в цій програмі передбачено. В порядку денному є зміни до програми ЖКГ, то що говорили нам також, так? Але немає про питання технічного, тут Василівський прихворів, і там питання не включили порядку денному. Бо в місті нас є зміни до програми екологічної безпеки. Тому я прошу програму включити, ми про родині про це поговоримо. Прошу проголосувати. Хто за? То проти, приймалися, дякую. У мене, крім цих двох питань... перепрошую. Але тут хвилинку уваги. Цього питання не було на Погоджувальній раді. Це буквально відділом муніципального розвитку виникло протягом дня. Суть не важливо. 19 квітня, Всесвітній день руху на роботу на велосипеді. У нас є така ідея, в цей день провести в Чорткові максимальний такий флешмоб. Ми листом за підписом міського голови запросимо колективи в місті, приватні, державні, комунальні, з
цей день приїхати велосипедом на роботу. Всіх форм власності. І на площі хочуть зробити великий флешмоб. І конкурс між тими колективами, які візьмуть участь. В положенні і в програмі, ми з вами це технічні речі зараз проговоримо. Єдине, що в програмі немає такого конкурсу, наслідка програма, прийнята програма розвитку велоінфраструктури міста Чорткова 2016-2020 роки, але там немає такого конкурсу. Ну, не конкурсу. Питання мають позачергове бачення. Можна через цю комісію провести, і ми зробимо так, як це. Але на позачергову сесію, наприклад, ті самі програми, вони не вносяться по регламенту. Вони мають мати якусь черговість. Розумієте, ми, виходить, знову ж порушуємо регламент. То те, що говорили, що не будемо його порушувати, знову починаємо його порушувати. То, Володимир Петрович, я би просив, щоб навіть, от, чи неможливо було сьогодні зранку, щоб вже, наприклад, 9 годині всі проекти рішення були скановані і скинуті. Це ж не проблема. Це ж раз, оп, і все, там двоє людей працюють. Роман, я вас чую. Так. Олег Зінович, Роман Мирославович. Ярославу Петровичу було в понеділок сказано на раді, що позачергова сесія і всі начальники відділів управлінь мають на сайт закинути. Ну, скільки я маю безпеки це вислуховувати? У мене не було нараді. Ви вже були без мене нараді. Я підтримую цілком. Ну що тяжко відсканувати, приклад по велоінфраструктурі, я беру на себе. Там, то, що Оксана в ЖКГ вже забула питання по екології, це ваші копини. Чого я маю зараз продовжувати перед депутатом Безпальком і думаю, що ми щось маніпулюємо? За що ви отримуєте премію міські раді? Чому я маю місто сам відбиватися від депутатів? Дзвінка чітко сказав, понеділок 8 годин на раді. Відскануйте, закиньте на сайт. Чим проблема? Чому постійно не треба тут підставляти? Я не розумію. Скільки це має тривати Людмила Миколаївна, так далі, так далі. Ну я образно говорю, де у вас на суті працівників міської ради. От прави без пальку, нехай не голосую зараз, знімаємо це питання, я беру відпустку, мастіть собі всі голову. Ні, ну це право. Ви не пацанте. Хто пацанте? Ну, давайте я так пацанте. Прошу в цілому приймати проєкт закону. В зв'язку з тим, що зараз Мітяна возиться на Чутківський перевод сюди, я би хотів, щоб виконком прийняв рішення про приниження тарифів для населення по суті. І це зробити вже. З того числа, з якого пішли візити, чому люди мають проти? Ми про це проговоримо. Ні, ми виконком прийняв рішення про коригування тарифу. Там 7 днів є просто. Є таке рішення. Зараз до кінця місяця це знову. Я буду гроші віддавати. Дивіться, є таке рішення. Виконком дав 7 днів відділу ЖКГ, бо там є процедура. Коригування тарифу. Тариф буде коригований на гривні 90 чи на гривні 80. В сторону зменшення. І тут таки була дискусія. Чи ці гривні 80 буде менше, чи ми повернемо прорахуємо їм, комгоспу, те, що вони сьогодні вивозять не габарит, весь від боків, просто за державні гроші. От тут питання. І тут виходить так, що хату мав би в місяць, відшкодовки їм 40 тисяч гривень. Люди платять, поки несуть під баки, вікна, двері, унітази, листя, гілля, виноградники. Катру тих 40 тисяч гривень від тих людей, які щомісяця платять фіксованої суми, бо є 16 тисяч договорів, а платить 10 людей. Є 16 тисяч заключених, а щомісячно платить 10 тисяч людей. От 10 тисяч людей поступило, і оці гривні 80 з кожної людини мають рахуватися йому за те, що він перевозить сьогодні свою бензину нашими з вами, нашими податками, перевозить за безкоштовно. Не говорить весь. І отут дискусія, якраз виконком дав 7 днів про те, що Куціковський жив не глобусом, це відпрацювало, Володимир Володимирович. А різниця сума гривень 80 на перевозку 35? Так. А що ти сказав? Ну, ти ж то все є. Мають платити нам за утилізацію. Вони платять нам речі за все це? Не за кожен пункт? Сміття і ті результат платять? А там не платили собі? Там не платили собі, тих тарифи. Тут платять тих 30 гривень за куб. Тобто тут максимально ми їх лежали в тому питанні. Прошу в цілому мене не затвердити, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, отримався. Колеги, дякую. Рішення прийнято. Значить, дивіться.
перше питання. Про затвердження проєктно-кошторисної документації до проєкту реконструкції каналізаційних мереж вулиці Залізнична, середня Січовистин 7, що певна шкода знакова мікрорайон Залізничний в місті Чорткові. Значить, згідно проєктно-кошторисної документації, міська рада вирішила затвердити проєктну документацію у сумі 10 584 тисячі 16 гривень. Документація розроблена, експертиза прийшла в п'ятницю. Сьогодні ми затверджуємо, післязавтра я везу це в Київ, здаю Міністерство екології. Чи є питання про цьому? Каналізація по вулиці Залізничній, Середній, Січових Стрільців, Шопена, Стрілка, Замкова. Вартість будівництва каналізації без відновлення дорожнього покриття. Тільки засипання ями під скло, отих лише. І заміна мереж, використання нових мереж, там, каналізаційних цих колодязів і так далі, 10 584 тисячі. Стану на ціни 1 березня. Прошу. Буде пише, камера пише? Так, пише. Оця мене, прошу. Чому не внесена надрічна сюди, я не розумію. Це все? Це все. Другий проєкт. Це вулиця Надрічна, Ясна, Рубчакова, Білецька і інші вулиці, які примикають до вашої вулиці, Телігія, там, не Телігія, не всі вулиці, які у вас там є, вони включають Чортківська вулиця, вони всі другі проєкти. Це наступний. Вибачте, ну поки так. Я перепрошую, я не був на погоджувальній раді, було минулої сесії питання по стоянках таксі. Ми його домовлялися включити в позачергову сесію. Давайте на це питання проговоримо. Я за. Значить, принципово за. Ми ж були робоча комісія була на вулиці Шевченка. Були тоді депутати, Сікорський, Веспаль, по тому присутні, Садовська, не було куди було. Гевко був, Скалій була, депутатів було багато. Ми проговорили, домовилися і носимо зміни організації дорожнього руху вулиці Шевченка. Ми вносимо зміни, ми дали додань до свят, щоб Шевченку передбачити дві автобусні зупинки, стоянка для таксі і місце для парковок. По вулиці Шевченка робимо двохполосний рух і всі ці стоянки передбачаємо. Це називається внесення змін в організацію дорожнього руху, раніше нам не зробили. Дві полоси в одну сторону? Чи не зробили? Так, як було колись раніше, але там з окремими змінами до проєкту руху. Автобусна зупинка біля Різвозку нова, біля Пожежної нова, біля військомату зупинка, ну і так далі. Таксі там, де вони стояли, там і будуть стояти, там 8 машин попри собою. Але згідно правового, цей проєкт буде з нами виконкому затверджуватися в травні місяці, на початку травня. І тоді автоматично таксі перейдуть на своє місце назад, під вже знаки для таксі. Але тільки що нам поліція це погодила. Ми домовилися тоді комісійно, на поражний проєктант, який розробляв, якщо він тільки це приведе, разом дві норми. А на нормі будемо пропонувати зробити платну стоянку біля норми, для всіх. А це до пропозиції вже окремо задатися, щоб не було безкоштовного зупинки, а платно, в центрі міста. Отака поки що. Давайте по порядку денному проговоримо. Андрій, потім скажеш, що відрукує таке. Прошу підтримати перше питання в цілому. Прошу проголосувати. Хто за? Колеги, дякую. Хто проти? Отрималися. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проєктно-кошторисної документації до проєкту реконструкція біологічних очисних скалу продуктивністю 7 тисяч метрів кубічних з ДОБУ, зведення з першого пускового комплексу на 4 тисячі метрів кубічних з ДОБУ місця Чортківської області. Затвердити документацію у сумі 14 мільйонів 600 тисяч гривень. Значить, експертиза сьогоднішнім числом, значить, пройшли експертизу, все дуже складно, але беремо витік з цього кошторису і здаємо так само документацію на закінчення фінансування будівництва очисних. Є запитання? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримались. Колеги, рішення прийнято. Дякую. Третє питання. Про співфінансування проєкту реконструкції каналізаційних мереж по вулиці Залізнична, Середня Січових Стрільців, Шопена, Стрілка, Замкова мікрорайону Залізничній місті Чорткові в сумі в цілковому розумінні 15%. 15% від кошторисної вартості або 1 587 602 гривні. Якщо наш проєкт відбере Кабмін, то наша частка фінансування має бути 1,5 мільйона гривень. Прошу підтримати. Хто за, хто проти, підтримався, колеги. Дякую, рішення прийнято.
Аналогічне рішення, наступне, про співфінансування по будівництву закінчення очисних споруд. 10% від кошторисної вартості, тобто 1 460 000. Прошу. Скажіть, будь ласка, а ми за минулий рік, саме на 1 січня, мали борг? Ми заключили це в бюджеті 19-го року. Ми ще ніяких грошей не повертали, ми були видні 4 мільйони. Вони включені в бюджет 19-го року, ще не повертали. Не. Ми частково платимо за проєктні документації, експертизи, технагляд і так далі. Але... Скільки я пам'ятаю, до березня місяця ми казали, що ми ці гроші їм віддамо. Не буде зроблені роботи, ми не встигали їх освоїти, Леся Павлівна. Ми не встигали освоїти державні кошти. І це було дуже все складно, тому що рік закінчився. Тому ми свої частки не платили до морозу. Наша з вами частка 3 520 000 запланована на цей рік у бюджеті спецфонду від пайової участі продажу землі і нерухомості. Але це не повна наше зобов'язання, наше повне зобов'язання 4 200 000. Ми з вами коли формували бюджет, ми були 200 000. Ми не могли з вами при формуванні бюджету знайти додаткові гроші, тому ми з вами запланували тільки 3,5 мільйона. Наше завдання до липня місяця, коли буде постанова Кабміну на завершення очисних споруд, мусимо свою частку заплатити. Ми тому з вами підняли пайову участь і зараз чекаємо на сплату пайової участі від забудівників міста, які будують будинки. Щоб назбирати цих 300 мільйонів гривень, продажу землі, нерухомості і заплатити свою частку. Ці роботи зараз тривають на очисних споруд, і акт договорі підписані на 300 мільйонів гривень. Вони зараз акти виставляють поетапно по 300-400 тисяч на те, що ми маємо фінансувати. Я пам'ятаю, що станом на 1 січня звучало так, тут в сесійній залі, що ми винні 4 200 000. Ми з вами бюджет 19-го. І до березня ми будемо його віддавати, до березня ми маємо розрахувати. Питання, гроші якісь вже перераховані? Частково, там щось маленькі суми. Ну, просто їм не треба, бо зимою робіть не робилися. В чому вся суть? Виставляють нам по акту виконаних робіт. Зробили якісь роботи, благоустрій, руківки, там, наші в тому гроші йдуть на неблагодатний благоустрій завершення. Тобто, і вони виставляють так, не виставляли, бо погода не дозволяла в грудні максимально освоїти державні гроші. Це дуже складно пройти там, на двох словах під відеозапис. Я думаю, ви не розумієте, що все дуже не так просто. Але наше це зобов'язання вже довго підписано. Прошу підтримати співфінансування в 10%. Прошу проголосувати. Хто за? Колеги. Дякую. Проти. Приймався. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення. Наступне питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 21 червня 2018 року номер 1109 про затвердження програми поводження з одним побутовими відходами на території міста Чорткова 18-20 років. Проєкт рішення підтримує бюджетної комісії погоджену радою в частині перенесення питання про там придбання. Прошу, Оксана. Співфінансування купівлі сміттєвоза. Цей захід зараз ми хочемо перенести в програму охорони довкілля, щоб подавати на Міністерство екології на співфінансування. Ясно. Є запитання? Точніше питання. Сміттєвоз перекладається з програми ЖКГ на програму екології. Бо то може там його відкрити. Є питання? Прошу підтримати село. Прошу підтримати село. Хто за? Те, що було на комісії, сумовою співчуття. Так, так, так. Це забираємо з програми, там просто це пітніше питання, зовсім пітніше. Хто за? Прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Поіменне голосування вирішити, хто утримався. Дякую. Ні, це технічне питання. В програмі ЖКГ було прийнято рішення. То не то питання. Це питання було. Це питання було. Було екологічною, а ЖКГ було. Воно є на сайті? Ну, на сайті питання Оксана. Ні, не на сайті. Нема. Оксана, а чого нема? Оксана, будь ласка, пояснення. Тому, як ви розумієте, ми мусимо зараз навчити. Я навчить.
зранку... Сказали, чому цього питання немає на сайті? Ви виконуєте обов'язки начальника відділу? Ви виконуєте обов'язки? Чому цього питання немає на сайті? Напишіть, будь ласка, пояснення і прошу протокол записати до Гану, коли ви начальнику відділу. Прошу записати мені. Все, дякую. Запишіть, будь ласка, обов'язки. Наступне питання. Підтримано, так? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін в рішення місцевої міської ради 23.2016 року номер 460 про затвердження програми розвитку освіти міста Чорткова на 17-21 років. Прошу, на правду. Шановний Володимир Петрович, шановні депутати Чорківської міської ради, управління освіти просить вас доповнити проєкт 9.5 «Педагогічні працівники та їх соціальний захист» програми розвитку освіти міста Чорткова на 2017-2021 роки, затвердженою рішенням сесії міської ради 23 грудня 2016 року номер 460 таким пунктом. Під пунктом 1.9. Звучить він так. Участь педагогічних працівників міста у форумах, конференціях, семінарах, навчаннях. В тому числі включити оплату транспортного забезпечення, оплату харчування і проживання офіційних делегацій, запрошених гостей, оплата подарункових наборів, сувенірної продукції, а також поліграфічний друк. Ця програма була прийнята, але вона не потребувала фінансування. Цього року ми стикнулися з такою проблемою, що потрібно цю програму такої дофінансувати. І ми просимо, починаючи з 2019 року по 2021 рік, допоки діє дана програма, фінансування 75 тисяч гривень щорічно на проведення таких конференцій, семінарів, навчання педагогічних працівників. Чи є запитання? Я думаю, розумієте, що мова йде. Мова про тренувачне, так, харчування. Це коли до нас, приїжджають чужі люди, щоб відповідати і провести на достойному рівні конференцію, представити місто Чорків, педагогічним працівникам і іншим. Я думаю, ви розумієте. Остання конференція, яка була реалізована в альтернативному Чорків, в тому числі співреалізатором заходу до управління освіти, частково профінансувала ми з бюджету міста, харчування на 9 тисяч гривень і сувенірні продукти на 5 тисяч, графічний друк на 5 тисяч гривень. Це за зверненням голови організації та для очутків. Значить, тепер нам треба це проплатити, тому... Є запитання? А не було таких заходів, не робили таких заходів. А тепер ще взяли. Чи є педагогічних працівників виступати і показувати свою діяльність іншим людям? А сувеніри це що воно? Це на пам'ять, що місто Чорків гостинний реклама міста Чорків. Ви здавали, що там, кубасу, горілку, цукерки. А тепер блокноти і ручку. Ну так я пробую. Прошу підтримати в цілому. Хто за? Прошу підтримати. Хто проти? Утримались. Колеги, дякую. Дякую. Наступне питання. Принесення змін у рішенні міської ради 6 квітня 2017 року номер 585 про затвердження програми розвитку інвестиційного климату міста Чорткова 2017-2021 років. Прошу. Добрий день, шановні депутати. Тут йдеться про перенесення коштів з частини заходи. Пункт 2, підпункт 2, 4. В плані того, що ми планували в 2019 році знову-таки робити відеоролик на інвестиційний форум про інвестиційні чорти, але ми врахували, що в нас є відеоролик, ми тільки в кожному році його робили, він достатньо актуальний, і тому ми кошти 50 тисяч, які були заплановані на цей захід, ми переносимо в частину екологічна оцінка, так проводилася в індустріальному парку. Не просто оцінка, а аналіз ґрунтів. Аналіз ґрунтів, і нам потрібно просто-напросто оплатити ці роботи, які були проведені по ґрунтах, в індустріальному парку. І оскільки це інвестиційний проєкт індустріального парку, ми просто з одного пункту в інший переносимо ці кошти в самій програмі. Технічні питання. Чи є запитання? Мене цікаво, що таке інвестиційний клімат, це що зміна погоди? Інвестиційний клімат – це приваблива аудиторія і привабливий якби, потенціал для того, щоб інвестор зайшов і почав свою діяльність.
Прошу підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Роман Петрович, прошу підтримати. Я прошу підтримати. Це і на сайті є. Це і на сайті є. Прошу, поіменне голосування. Вважаєте, що я прийду. Ще вчора зранку був на сайті. Це спальня. Рішення дзвонів до третій, ми ще спальню говоримо. Та ж, ми ж можемо дзвонків платити. Буде правильно пану. Я розумію, я за вас не прийняв. Я просто це технічне питання, ми ж про це не можемо голосувати. Ви ж теж були щось звернись. А чому вони питання? Все, дальше, голосування. Докажіть свої язики. Джурбій. Стане спальне голосування. Зенер. За. Ідюк. Тубова. Тубина. За. Розуляк. За. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від 28 лютого 2019 року номер 1386 про затвердження програми поповнення бібліотечних фондів 2019 рік. Рішення комісії підтримано. Підтримано Погоджувальну раду. Чи є запитання? Шановні колеги, немає? Прошу підтримати в цілому номер 8. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримались. Колеги, рішення прийнято. Спасибо. Номер 9. Затвердження угоди між Чортківською міською радою та Гусятинською районною радою. В частині передачі коштів на гемодіаліз Копичинській лікарні для людей з міста Чорткова. Там 100 тисяч гривень є проект визнаний до бюджету. Чи є запитання? Такі ще питання по угоді. Прошу підтримати в цілому. Хто за? По угоді. Міжбюджетна сфера. Хто проти? Утримались. Гемодіаліз на Копичинці для людей. 100 тисяч мусимо передати. Від січня люди там отримують лікування, ми мусимо передати гроші. Нам просто лист прийшов від них в п'ятницю, чи коли там, від Гусятина, прийшов пізно. І вони його сьогодні. Ще сьогодні було в угода прийшла, до речі, від Гусятина, коли в п'ятницю, чи коли там. Ну, то можна подивитися по пошті. Це ж треба дати гроші продати. Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Підтримався. Безпалі підтримав. Ой, Бог, хто розпочив. Добре, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Давайте ми 10-те пропустимо, так розумію, тут найбільша дискусія. Прошу слухача, будь ласка, уважно. Про внесення змін до бюджету ми поки що пропустимо. Давайте ми затвердимо 11-те питання. Комісійний акт виконавчого комітету Чортківської міської ради щодо недопущення непорушення межі земельної ділянки площею 77,6 по вулиці Об'їзна місті Чорткові. Це щодо індустріального парку. Це щодо індустріального парку, підпис. Акт підписати, дати право міському голові підписати замість ДП «Укравтогаз» на акт «Нафтогаз України». Немає процедури заперечення. Прошу підтримати в цілому. Хто за? Колеги, хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую, Руслана Тарасовна, і вашому відділу за детальнішу працю і присінську та дивезення. Насправді це буде величезне, якщо ми зрозуміємо. Питання, які були внесені в голову. Про внесення змін до рішення міської ради від 12.12.2017 року номер 899 про затвердження програми охорони довкілля та національного використання. В частині тих речей, які ми озвучили, придбання сміттєвозу, вакуумної машини і каналізування району, яких не було раніше в програмі. Прошу підтримати програму, нам треба здати в Міністерство екології разом з документами в п'ятницю.
Без цієї програми вони не приймуть рішення. Прошу підтримати. Є запитання? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Будь ласка, підтримайте. Хто проти? Підтримався. Дякую, колеги, рішення прийнято. Спасибі за розуміння. Питання по міській раді. Дозвіл міській раді на складання технічної документації по інвентаризації земельної ділянки під будівлю міської ради. Треба зробити кадастровий номер. Немає кадастрового номера. Навіть земельний податок не має платити. Тут немає кадастрового номера. Тут ніколи не було, ніхто не робив. Нам треба зробити земельну ділянку під нашим будинком. А потім вже за друга школа і так далі, так далі. Тут під самою будівлею. Є запитання? Прошу. Ніхто не знав? А нашу було. Не продавав будівлю, не переписував, не дарував. Кожна ділянка має мати кадастровий номер. Закріпити за громаду. Закріплено. Ну, прошу підтримати. Дискусії далі можна. Ні, послухайте. Кожного року. При сплаті земельного податку нам він адмініструється по кадастровому номеру або дефіційному. Нам виставляє, чому цю будівля не має кадастрового номеру. Ми маємо його зробити. Сьогодні ми маємо просто дозвіл. Приватна організація розробить схему, конфігурацію земельної ділянки під будівлю міської ради. І тоді ми з вами будемо завершувати затвердження. Чи є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Підтримуйся. Судичний приклад. Добре. Підтримуйся. У мене сценарне голосування. Як я дивлюся себе спальку в очі, я розумію, прийде чи не прийде. А ви потім не виходите ні скоро. Купимо собі. На пам'ять. Буде за комп'ютер. Буде готель. Буде готель. Шановні колеги, по внесенню змін до рішення міської ради 5 січня 2019 року номер 60 про затвердження програми розвитку велової інфраструктури в частині підтримання акції 19 квітня і надалі. Слухайте, будь ласка, яка пропозиція. Я прокоментую, бо це ідея, тому що належить мені. Ідея належить все-таки відділу муніципального розвитку, а вже технічно, як провести, значить, то належить, ну, як ідейно підтримати чи як проєкт. Порядником підтримати належить мені. Значить, є пропозиція. Програмі поставити пункт встановлення велопарковок на 19 рік 20 тисяч гривень. Встановлення веломайстерні на 19 рік 20 тисяч гривень. Здійснення популяризації велоруху і брендінг велосипеду і засобу пересування 10 тисяч гривень. Ну і будівництво велобріжок, це згідно програми ЖКГ. Тепер, яка ідея? Ті колективи, які доєднаються до цього руху 19 квітня, ближче виконком ми створимо там, конкурсну комісію, продавацький гостєвісів, хто бажає, йде. І ми визначимо, що, наприклад, візьме 8 колективів чи 9 міста незалежної форми власності, наголошую. Участь у цій акції. Приїдуть на пошту, там колектив є 100 людей, є 5 людей, є 10 людей, є 15. Ми пропишемо, що відсоток від загального складу штатного розпуску. І ті колективи, які найбільшу кількість від загального складу проведуть на площу, отримують перше, друге, третє місце. Ми за цей рік, по цій програмі, коли в наступній сесії бюджетів нам давати якісь зміни до бюджету, тут немає в цьому зміни до бюджету цієї пропозиції. Придбаємо велопарковочку, таку простеньку, яку міської ради, і маленьку веломайстерню. Та як лакмусний папірець для колективу. Наприклад, адміністрація приїде, чи ближній коледж колектив, ведучий на велосипедах. І ті, які перші три колективи, які найбільше долучаться півчисельно, отримують там перше, друге, третє місце. Велопарковка і маленький веломайстерні. Веломайстерні це такі скриньки, де там насос, ключик і так далі. Такі мінімальні веломобілі. Так, біля велопарковочки. Це безкоштовно буде для бажаючих там на тросіках, щоб вкрадати ключик, ми думаю, ви бачите в цивілізованому світі. Тому прошу ту програму підтримати. Ми, коли будемо в травні розглядати питання там, змін до бюджету, ми ці гроші поставимо, поки без грошей. Поки побачимо, як вийде захід і так далі. Якщо підприємець без найманих самий приїжджає, то це вже 100%. Ні. Ми це пропишемо. Прошу підтримати цю ідею в цілому.
Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався. Я знаю точно, я точно знаю, що 90% міської ради він не робить. Ні, але в нас є водопроводка, нам не треба подарунки. Петро, ви ще не наживаєте? Я буду наживати, якщо мені подарують. Ви подалися на Європейський Союз, я жартую. Про подарунки жартую. Ми подалися на гарний проєкт, ми чекаємо результатів проєкту, що? Туристичний щось там потенціал, і ми хочемо в Європейському Союзу, скільки там грошей, на прокат велосипед. І нас відібрали, нас подали на цікавий дуже. Це компанія Siemens, так. Нас туди подали, дуже цікаво. Нідерланди, якщо нас відберуть, то це дуже цікаво. Петрович, якщо ви не приїдете, буде Siemens. Я маю робити позицію, вам робити добре. Добре, питання цілі. Тепер питання у нас є змін до бюджету. Прошу, Олег Олегович. З них 400 тисяч на поточний ремонт доріг, 200 тисяч на фінансування програми поповнення бібліотечних фондів і 78 тисяч на міську раду на поточні видатки. Далі пропонується провести в межах загального обсягу видатків перерозподіл видатків між головними розпорядниками і в межах головних розпорядників коштів. Отже, по апарату міської ради збільшити видатки видатки спеціального фонду на капітальні видатки 2000 гривень на придбання фотоапарату. Відповідно, зменшивши кошти по капітальних видатках по програмі програми підготовки об'єктів комунальної власності. По водоканалу сума 2000. Давайте не перебувайте. Запитайте, будь ласка. То ви перебили, на чого? Я перебили від своєї. По водоканалу збільшити різницю тарифів на 300 тисяч гривень, відшкодування різниці тарифів, дотація 50 тисяч гривень за їхні ж видатки спеціального фонду, тобто капітальні видатки. Зменшення реконструкції водопровідних мереж та рами космосу. По Чортківдому 220 тисяч збільшити капітальні видатки на капітальний ремонт будинку номер 111 по вулиці Залізничній за рахунок коштів резервного фонду. А це що за рівня? Також по Комунгоску перемістити кошти з загального фонду 68 тисяч на спеціальний фонд. Це в межах програми громадського бюджету, тому що там треба закупляти матеріали, які йде по капітальному видатку. Ну і ще за рахунок отримання і розвиток доріг на поточний ремонт доріг 200 тисяч збільшити за рахунок зменшення видатків по капітальних видатках на восьмій садочці. По управлінні соціального захисту сім'ї та праці межа однієї субвенція з державного бюджету, переміщаються кошти з однієї програмної класифікації на другій 465 тисяч. Тобто з надання допомоги про народження дитини знімається і дається на інші допомоги. Допомога на дітей, яким встановлено опіку і піклування 215 тисяч. Відшкодування послуг, нова є послуга муніципальна няня 80 тисяч. Надання допомоги дітям хворим, тяжким хворим, яким ще не встановлено інвалідність 70 тисяч. І надання допомоги на дітей, які виховуються у сім'ях, багатодітних сім'ях 100 тисяч. Також по центрі реабілітації дітей-інвалідів переміщається із загального фонду на спеціальну 1600 гривень. Вони закупляли літочки, їм не вистачає, виставили ціну вже точно і вже мусять вони перекинути. По управлінні культури, релігії та туризму. По парку, в межах їхніх коштів
Зменшуються видатки загального фонду, поточні видатки 242 тисячі і збільшуються капітальні видатки. Також зменшуються капітальні видатки, вони мали економію, скажімо, там причеп, вони купляли, було заплановано 160 тисяч, я знаю точно чисту ціну 126, тобто 34 тисячі економії знімається. І також капітальні ремонт автовишки з економування 22 тисячі також знімають, і вони дають на свої капітальні видатки, на бочку самохідну 20 тисяч, біотуалету 36 тисяч, комп'ютерна техніка 21 тисяча, ну і встановлення комплексного фонтану, фонтанного комплексу, тому як? Ціна фонтану? 220 тисяч. Це за рахунок перекидки загального получилося тільки загального фонду тільки 170 тисяч. Це вже таке, що не вплатить. Можете. Це вже кілька тисяч. Резервний фонд зменшується на 320 тисяч, 220 тисяч, то, що я вам казала, що йде на ремонт даху, і 100 тисяч передається на субвенцію в Ужгородському районному бюджету. Далі по видатках попередніх об'єктів, по капітальних видатках. По водоканалу пропонують вони свої ж об'єкти переміщати. Зменшити реконструкцію водопровідних мереж 490 тисяч. І за ці кошти збільшити співфінансування очисних 230 тисяч. І реконструкцію енергійного каналізаційного трубопроводу 260 тисяч. І по комунгоспу. Також вони переміщають свої капітальні видатки в сумі 800 тисяч. 300 тисяч – це перейменування вулиці. Там була вулиця. Дмитро Іванович, по вашій вулиці. Ми писали будівництво світла на вулицю Шухевича, а тут на Шухевича на Добуша має бути. Це вулиця Добуша попри Гетьма і поворот на Шухевича. Тому ми там забираємо з Шухевича на Добуша. Потім я назву вулиці, проєкт не може зробити. Сума не змінюється, а відносно дороги. Володимир Іванович, відносно дороги. Ми вам заклали туди 400 тисяч, скільки там на дорогу, по вулиці Шухевича. Тому ж таки не Шухевича, а Довбуша вулиця. Освітлення Шухевича, Довбуша, там це якраз... Чіття відкриється, мова йде за дорогу. Так. Тоді на Шухевича. А освітлення, воно виходить з місця. Ми все одно йде по Шухевичу. По дорозі. Тепер по дорозі, Володимир Іванович, перерахували кошторис. Зробити по господарській добре дорогу до багатоквартирних будинків в готелю Гетьма 960 тисяч гривень. Що це має бути? Дорога асфальт. Поставити асфальт вздовж парку Небесної Сотні, аж там до того... А краще там бруківку закласти, воно не буде дешевше. Дорожче буде. Асфальт не дорожче дешевше, ніж бруківка. Там асфальт метр квадратний, який там виходить 700 чи 700 гривень, а бруківка 1100 межів. Якщо метр квадратний. 1100 гривень? Так, якщо йде з демонтажом і з монтажом. Вартість бруківки сьогодні метр квадратного 360 гривень. Сама бруківка. Купити. Метр квадратний 300... На білості. Так, і ще по комунгоспу. Ні, дивіться, до наступної сесії, бо фільм вже хочуть ремонтувати дорогу. Нам треба знайти 600 тисяч, щоб дорогу зробити добре. Питання ще по ямку ремонту, там відсерку вже туди до портнеці, до останнього. А ми зараз тут дали гроші, ми тут дали гроші. Володимир Іванович, дали гроші тільки що. Потім, якщо проголосуєте, ми гроші повинні. По комунгоспу знімається 500, пропонується зняти 500 тисяч. Зниса Січинського потудуару і направити ці кошти на Степана Бандери, потудуар 60 тисяч. Дорога. Заїзд Степана Бандери 60 тисяч. 100 тисяч. Кобичинецька потудуар 114 тисяч. Облаштування опиральні 49 тисяч. І по пам'ятнику УГА, воїнам УГА 147 тисяч. Зараз я все поясню. Якщо тут питання, я поясню. По цих змінах все, але крім того, перед тим, як дійшла сюди до вас на сесію, нам прийшли зміни з департаменту фінансів. Повідомлено, що розпорядженням, не рішенням сесії, а розпорядженням Тернопільської ОДА, Чортківському міському бюджету передбачена субвенція на нову українську школу. Ми пропонуємо включити зараз це рішення. На відрядження 19 450 тисяч 809 тисяч 208 гривень. Додатково нам на українську школу дають
900 тисяч. Це на впровадження на українську школу. На матеріал, придбання матеріалів для школи. У нас зараз що? Ні, кожного року перший клас для нового українська школа. Нам треба новий новий клас обладнати матеріалів. Тобто ми ще не робили нового клас. Аж тепер, коли поступили гроші, можемо провести. Розумієте, власне, що це таке там коригування проєктно-кошторисної документації, побудівництво, зверяли той наш Значить, коли уваги, шановні Володимир Іванович, давайте, Володимир Іванович, послухайте. Значить, по одному питанню я, будь ласка, відповім максимально, що можу вам відповісти. Значить, запитав на конектової, на конечній. Маньовський Андрій Іванович, що таке формування проєкту 114? Ви знаєте, що робить? Де важка дискусія відносно початку робіт по будівництву мемориального комплексу Чортківської офензиви. Сьогодні у нас 9 квітня, а документація ще навіть не пройшла експертизу. Тому що все дуже складно, бо проєкт старий, проєкт 2009 року, він перероблявся раз, потім перероблявся другий раз, потім по факту було під 16 мільйонів, тепер 16 мільйонів слів ніхто не дав, є по факту тільки 9 мільйонів гривень. І ми постійно вносимо зміни, що в цьому році має бути на кладовищі збудовано. І тому процес нас заставляє коригувати кошторис, проєкт коригують, змінилися ДБМи, одні ДБМи були до жовтня одні, тепер стали другі, і це все змінюється. На етапі сьогодні ще будуть проєкт коригування, але ми маємо це все заплатити. На жаль, це все маємо платити. Що фінансування експертизи, що фінансування змін до проєкту і так далі, і так далі, і так далі. Це наше домашнє завдання. Тому ми зараз знімаємо з вулиці там Січинського, будівництво готували нас до там підправлення гривня 500 тисяч літів знімаємо, частково даємо на об'єкт, на пам'ятник Чортківської офензиви. Інші гроші, які нам озвучили, чому питання, я поясню. Ще питання. Ви ще скажіть, що ми подали цей проєкт, у нас був готовий проєкт. Дали на експертизу, і експертиза дала ряд зауважень, в тому числі і змінити ДБН, і відбувати ДБН, зробити геологію, то йду на майданчику. Це так важко все хвилюється. Це нерви, кожен день нерви, нерви і нерви. Ні, почекайте. Я всі оце прослухав. Ви мусите бути фізично. Чи є ще питання по бюджету? Прошу вас, давайте. Чи ми знову будемо ставити переробляти? Значить, дивіться, по фонтану. Значить, ми закінчили якесь облаштування відної доїзду. Ту роботу по Бутківці до нас гроші закладені, все ми закінчили. Акти ще експертизу до твоєї роботи експертизи, бо там мав довольно детальні. Що там вони переробляють згідно ДБМів, значить маємо то заплатити. Що стосується мого фонтану? Значить, вся критика відносно того, що він погано виглядав, він був кістовковий, так далі, там не далі. Ну, ми достойно прийшли до той етап критики. Ще більше маємо акт вандалізму. Люди, сім'я компенсувала 20 тисяч гривень. За вас самих час ми вже з них там не судилися з ними за краще, це чисто. Символічно ми там ці гроші компенсували. Значить, що стосується далі? Розглядали різні пропозиції. Як все ж таки в тому місці залишити хоч якийсь мінімальний той фундамент. Зійшлися на думці. А проголосуйте йде на 2 хвилини. Давайте проголосуємо і дія. Ми в межах парку, парковий комплекс, в них по загальному фонду бачимо, що буде економія. Тих 170 тисяч беремо, даємо на фонтан, це найдешевший фонтан з імперії води. Такий самий він буде на 95%, як біля Асторії. Тобто його зламати неможливо практично, тому що ніякі там бетонні, це буде просто букет називається. Він найдешевший з категорії каталогу. Вони нам порахували, що 280 тисяч, ми з ними сторгувалися на 220 з ПДВ. Вони мають економію все по капітальних 50 тисяч і 170 ми беремо в загальному фонді. Додатково не є ніякі гроші. В межах тільки комунального підприємства 5 років гарантії. 5 років гарантії на все, на обладнання, на гарантійне обслуговування,
введення в експлуатацію весною, закінчення осінню. Вони приїжджають, ведуть повністю обслуговування. Нежалідне грецьке обладнання з Греції, сертифікати, якість, 5 років гарантії. Тому прошу підтримати, щоб ми це поставили. Прошу. Ще одне питання в мене про цю ділянку, яку зараз робити перед міською радою. Чи закладалось, що це за гроші, звідки воно почалося, ми про це не говорили тут. Що відбувається, ми знову ж таки нічого не знаємо. День, коли почалася робота, теж виявляється, ніхто нічого не знає. Що відбувається і за які кошти, на що ви розраховуєте? Дякую. Я думаю, що ваша питання. На цей фонтан гарантія була. На цей не було. Не було. А чому не було? Ні, заплатили гроші. Ломали. Вони не ломали, не було гарантії. Ми тоді вам заплатили гроші за, по-перше, зроблена основа, і це скамення цей круг, і метр підземного армованого бетону. Практично, оце купа грошей пішла на ці бетони і так далі. Насосне обладнання, потім ми ремонтували до того, там насос нас вийшов з ладу, бо затекла вода і так далі. Були ряд моментів. Вже зараз ми, ну то фірма робила таку, ну, приватний підприємець. Зараз ми беремо ліцензовану фірму, яка спеціалізується по фонтанах, обладнання, щоб туди його поставити. Не про приватного підприємця з магазину, а ліцензовану організацію. Хотіла як дешевше, чесно. Я слухайте мене, будь ласка. Є каталоги, є в інтернеті ціни. Ви можете подивитися, скільки такий фонтан коштує з чашою, з бетоном, мається на вас з основою. Він коштує ще так раз. 14 тисяч євро коштує, якщо будувати основу і ставити отакий комплекс, який ми зараз купляємо. У нас основа вже ця круг є, все бетон, камінь, все є. Тільки ми купляємо насосне обладнання, яке коштує в євро. Ви сказали, що треба поглибити. Так, ну ми сполибили, щоб не було без бетону. Це вже не наші проблеми. Вони все вимірили, прорахували і клали. Вони мають встановити це групу. Як називається їхня? Імперія 1. У мене є журнал на столі. Ми на пошту писали. Ці гроші мав вам повернути підприємці? Я просто не встановлюю дешевше. Може, питання ще 20-30? Ми не купляємо ще. Ми просимо перенести, просто присунути на придбання на капітальні видатки. А як дешевше, шукайте дешевше. Ще питання. А, по клубі. Значить, по клубі. Значить, клуба біля міської ради. Значить, майстри, які робили у парку клуби мурували, так, які по проєкту там від клуби біля фонтану мурували. Адекватні хлопці. Я просто побачив їх якість роботи, побачив, як вони до того ставляться, як не жив дороги від 8 чи 7 ранку до 9 вечора. Так далі. Давно мав ідею до тої другої школи, там штукоспорка обсипалася і так далі, там якісь і камінь, ну не гарно мені. Там ми зробили коло пандуса, мав людей, що там хтось порахував, що це коштує і так далі. Запустив хлопці, хлопці. Скільки так складеться в роботу? Ми прикинули, кажуть, тут стільки до метрів, висота така-така, та як ми робимо, тут плюс-мінус 40 тисяч гривень. Робота. Камінь у нас є. Це просто хлопці мірять свою ширину на довжину, але походу ми нарізаємо нові нові задачі. Камінь ми маємо в себе, який нам лишився в партюрі, лише два чорного каменю, як нам лишається. Де ми демонтовуємо старі тротуари, в парку ми склали сходи і так далі. По господарстві, хлопці за те, що ще включають це, що вони камінь заготовляють. Не потім ми її не купляли. Дві машини піску, дві машини шипня, дві тонни цементу. І оця робота. Значить, клумбу гарно облагородити, треба ще тобто парапетом накрити, парапетом ще не парапований, а то це трошки пізніше, якщо ми з вами не будемо розуміти. Значить, облаштували. Далі, яка моя пропозиція, що там має бути? Значить, там буде засівний газон, на тому місці хочемо зробити коворкінг. Публічні простір, коворкінг. Місце, де будемо проводити наради, де будемо брати комісії, прийом громадян міського голови, на свіжому повітрі, в літній період, публічно сісти там, нехай громадськість може підійти в будь-який момент, послухати, про що ми говоримо, про що міський голова говорить, поменше тут хто вони слухали міські раді, всякі жучки, і так. Це буде такий клуб, де ніякого не подобається. На клубі буде тільки вуличні мери, так звані. А потім ми говоримо, а звідки взяти, коли ми робимо непланові роботи при кінцем. Якщо ми
Дякую, супер. Прошу, Ідю. Скажіть, будь ласка, скільки років вже вам ставитися чоловік Небесної Сотні? Коли ви обіцяли, що ще буде? Скажіть, будь ласка. Коли ще буде, ви обіцяли. Почекайте, почекайте. Після завтра. Після завтра? У нас і ділайки біля собору. Де? Біля собору. Ці ділайки встановлені біля собору, там буде Небесна Сотня, Гольня АТО. Ну ми там перенесемо ліво-право, ми ж домовлялися. Ми ліво-право перенесемо. А резиденція буде? Комплексі реконструкції кошти, я згідний, а треба якісь робити... Є ще питання. Є ще питання. Там ми є, але не буде. Ми її поставимо, не місце. Тому що це добре. Анатолій Петрович просить слово. Не забереш ніхто. Фонтан поставили, через 2 роки робимо фонтан знову. Він частково. Зараз можна тако рахувати і рахувати.
Тобто можна буде звернутися те, щоб є просочення? Там тільки насос не обладнання не залишиться. Насоси нам лишиться, ми можемо там продати. Або вкус там передати, або там. Ми хочемо, щоб парк, зробити фонтан в парку коло поліції, невеличкий, якийсь примітивний, там колись був, знаєте, коло тюрми. Є там ще якісь, може, якісь парку Небесної Сотні, десь. Насосне обладнання лишається. Все там від цього. А вони ставлять нове повністю, потужніше, там таке, яке там регулюється, ну вже таке сучасне. Ми просто купили за рекордект приватного підприємця, який таке робив по Чернівецькій області, нам поставили. Ну тут немає ніякого дискусії. По сумі можете перевіряти, я потім напишу заяву, що буде поставити, що буде якийсь там гривні перевічні кошторисько. Я не про це, я за вами відповідаю. Єдине, що треба закінчити. Ви ж і по дизайну то треба це. Та вже не переробимо, вже робити коло інакше, це знову тисячі гривень. Ні, коло ні. Ви коло набагато є варіантів поставити. Ні. Саме обладнання, його не буде видно практично, але всередині воді, вода там його не буде видно. Це коли спущені без води, то не видно, що там є ці турбінки. А коли повна чаша води, його взагалі не буде видно. Вода буде вилазити з води, його не буде взагалі видно. Струї води тут підніматися з води. Там такі підводочки, форсуночки, так чуть-чуть, самі форсунки. Та як вас створює? Прошу підтримати в цілому, по ім'яному голосуванню, прошу. Тут принципово, як скажете. Це те, що голосується? А 40 тисяч гривень? Та я прошу підтримати, Олександр. Ще одне питання, які збирали? 78 тисяч, 50 тисяч. Меблі по кабінетах. Накриває. Економічний відділ, загальний відділ. Поновили трошки. Саме перший курс, там 78 тисяч. Там 2 тисячі тільки по допорах. Так. Самого верху. Тут вимучити розписання. Меблі не розписані, тому що вони йдуть по поточних видатках, поточні видатки не розписуються. Там в першому пункті є, що це інші поточні видатки. Це таке питання, не більше 4 тисячі. Розписується по додатку. Зробіть мені подарунок на завтра. Що вам так важко проголосувати? Завтра 33 роки. Ну що ви? Я вже не подарунок. Я вже поминаюся. Та не мені, а це ж там місце. Я вже... Так. Дякую вам. Є немає в залі. Є в залі немає. Потім ми зупинимо. Вірю, що Україна. Анатолій. Я, ну, в честь вашого дня народження, в честь мого тротуара, тим більше там мене все шрифтовалося. Я піднімаю свою руку. Дякую. Отак, за? Дякую. Подружня спільна провести. Добре, дякую. Можете йти. Дякую. Але ти пишеш, будь ласка. Зимкович. Куди ти пишеш? Журбін. Так. Зебра. Так. Ідюк. Так. Дубова. Так. Дубина. Утрива. Зазуляк. Так. Песінська. Так. Кривий. Так. Ванюк. Так. Махомет. Так. Іди, Махомечий. Чи є до мене питання? По парковці, по маньовському піднялося питання. Значить, пояснюю. Організація руху змінює після Шевченка, та це відповідає на допуск Олег Зінович. І парковку ж від норми таксістів забираємо. Андрій Зінович, будь ласка, дайте нам там 2-3 тижні максимум, щоб ми це питання не залежить, як оперативна служба погодить.
Адвокатна служба погодила на тільки зміну того організації. Добре? Дякую. Олеся Миколаївна, Вінницький. Прошу дати виводу. Хто буде відповідати?
дані по... Недопис старий, будь ласка. Недопис старий. Кажіть, що хтось об'єднує, недопис старий. Ні-ні-ні, то не до мене. Прошу, і ще ще. Хто з них? Два. Два. Я мене жартую, то Олесь Іванович. Якщо мені це хочеться раніше питання піде на сесії, я тоді вам дам догану там. Добре. І тепер по вулиці Монастирська. Юрвідіву немає нікого. Я розумію... Проїзд договорив, так? Проїзд договорив. Там питання вивчаємо. Вивчаємо. Яке тут вирішує? Ну, салітут. Там салітут буде 100%. Там салітут буде 100%. Всім не зручно. Ні, я ще розповідав, там це зараз ще зима перемучилась, а літо зараз всі з колясками. Був, я сьогодні з Анасом говорив, з Анасом сьогодні говорив зранку, чи всякі озадіть. Чекаємо якоїсь біди. Я хочу, дякую. І депутатське звернення на рахунок насадження Лемкого і... Воно адресовано далі на Царика. Так я воно адресовано, я... Я переслав ваш запит далі, згідно адресату, по обов'язках. Питайте, де ж вона не відбувається. Тут для вас не прошу вважати. Дивіться, я вас прошу, шановні депутати, Віталій Данілович, послухайте, будь ласка, послухайте. Аргумент. Коли ви пишете, Віталій Данілович, коли ви пишете якісь звернення, послухайте, що стосується якихось там посадки чогось, якихось там освітлення, почок, щебнів, не пишіть на мене. Пишіть напряму депутатське звернення на розпорядника коштів. На Царика, на Гордієнка, на Снігура. Вони повинні, тому це зменшить термін, бо ви даєте пишете на мене, я маю 10 днів, щоб їм переслати. Ні, я маю відповідь, що ми переслали вам. Ми вам дали.